В обласному конкурсі комп'ютерних розробок на патріотичну тематику взяли участь 70 робіт. Школярі та студенти представили проекти, присвячені історії, географії, визначним місцям та видатним мешканцям Луганщини. Учасники змагались за перемогу у 5 різних номінаціях. Анастасія вважає, що перемогти їй допомогла щирість, адже трагедія шахти «Богдан» торкнулась і її родини. Фашисти скинули в шурф прадідуся Насті, який заступився за маленького хлопчика. Пам'ять про пращура передається в їхній родині з покоління в покоління. Дівчина хоче, щоб про ті страшні часи пам'ятали всі краснолучани. Тема мало звісна молодежі нашої. Більше знають про мінус фронт, а про Богдан практично ніхто не знає. Знає, що туди просто скидували людей і все. У створенні презентації Насті допомагала мама. Разом вони шукали та обробляли інформацію. По збору інформації ми десь около тижня працювали. А іменно составляли презентацію сутки. Своєю роботою дівчина дуже пишається, часто показує її друзям та рідним. Каже, що ця робота найулюбленіша серед всіх її доробків. Це була презентація всіх, яку ми робили вдома. Дійсно була найкраща, в неї було більше вложено труда. У подальших планах Анастасії – вступ до інституту. Дівчина мріє вчитись на програміста і продовжувати займатися проектами, пов'язаними з історією міста. Ірина Куйбіда та Ігор Мухін. Новини телекомпанії «Луч».